Всім привіт! Ви на каналі Мопостелі. Сьогодні буде дуже незвичне відео. Я думаю, воно буде просто про те, щоб порозмовляти. Окей? Так, у нас 10 хвилин, і вони починаються прямо зараз. А я тут музику якусь на фоні. Я зараз хочу якийсь, може, інший звук, щоб дощику не було. Да, не буде сонечко. Це гра, яка називається Chill Corner. Ну, типу, куточок для чілу. Ось. І я навіть не впевнена, що буду викладати це відео, бо насправді це ж навіть не гра, це чисто, знаєте, поговорити. Ось у нас котик б'є. Я думала розказати, знаєте, про що? Думала розказати про книги. Ну і не тільки про книги, а взагалі про мистецтво під час війни. Я, ну, в принципі, так сильно не задіваю тему війни ні в розмовах, ні в чому. Це не означає, що я нічого про це не знаю. Просто коли ти живеш під час війни, і наука під час війни, і творчість, це має інший якийсь сенс. І от нещодавно я послухала таку цікаву фразу. Чого ти зайнятий? Я послухала таку цікаву фразу в загоні кіноманів, де один режисер, по-моєму, чи актор, я точно не пам'ятаю. Ну, коротше, він сказав таку фразу, що коли повертаються воєнні, то коли ти поливаєш, треба сюди поливати, то. Ой, чекай. Вибачте, будь я здорова, то виходить, що їм потрібно повертатись кудись. І дуже важливо, щоб ми продовжували щось робити. Ну, ті, хто не на фронті зараз, ну, крім того, щоб волонтерити, підтримувати, дуже необхідно щось творити. Ну, бо знаєте, дуже багато людей мають зараз сумніви щодо цього, що, ну, може, це не на часі, але насправді це на часі. Бо коли люди повертаються і бачать, що тут нічого не відбувається, позитивних якихось змін, то куди повертатись? І от нещодавно, от я навіть зараз граю в ігри, ну, викладаю їх на канал. Ну і не тільки, це не вся моя, звісно, діяльність. Там я інколи пишу музику, інколи я. Ну, не інколи, я взагалі це моя основна діяльність, навчаюсь, займаюся наукою. Інколи пишу якісь історії, малюю, ну, багато чого роблю в своєму житті. І мене час від часу з'являється в голові думка, що чи зараз це потрібно? Ну, бо. Є такі моменти, коли ти йдеш і думаєш, що ти маєш бути на фронті. Ну, я не знаю, як я буду корисною на фронті, але, ну, така буває фігня в голові, що ти думаєш, що от саме там я зараз потрібен. І дуже важливо продовжувати робити щось тут. І кожна діяльність, ну, тобто, коли ви там, ну, умовно граєте, умовно пишете історії, там, не знаю, ходите на роботу, ви продаєте ще, ну, продаєте це, якби, очевидно, мабуть, що ти робиш те, що потрібно. Але коли ти робиш якусь таку, займаєшся якоюсь такою діяльністю, ну, не знаю, там, малюєш, співаєш, ну, багато чого можна такого робити, що здається, що, ну, як це зараз? Але насправді саме зараз це і потрібно робити, бо коли? Ну, тобто війна, вона не на день, не на 2-3 тижні, як дехто казав, вона надовго і може на роки. Уявіть, якби Ізраїль, він би зациклився тільки на війні, да, з сектором Газа, і більше нічого не було б. То не було б ізраїльської культури, нічого не було б вже держави Ізраїль, бо їх би поглинула ця війна. Ой, я щось натиснула, вибачте. Так, і що я хотіла сказати? Ну, власне, саме для цього ми тут зараз і зібралися, щоб поговорити про те, що важливо постійно продовжувати щось творити, щось робити, піклуватися про тих, хто поруч, піклуватися про себе. Бо
якщо ви не зможете попіклуватись про себе, то, ну, тобто ви не зможете допомогти іншим, якщо ви самі будете потребувати допомоги. Це, знаєте, основний принцип першої допомоги. Ти маєш бути впевнений, що коли ти допоможеш, ти сам не будеш потребувати допомоги, бо інакше буде замість одного пацієнта два. Ось. Ну, власне, це те, чому ми зібралися. Я думаю, наступні 5 хвилин нема сенсу. Давайте я вам швиденько гру покажу, що тут є. Це музика, вибачте. Оце наш котик. Це я сама зробила плейлист, щоб він більш-менш відповідав, бо тут така музичка, коротше, різна. Ой, це, коротше, тут є такі, що ми можемо робити, всілякі декорації. Це наш котик. Ось такий він хороший. Так, ні, це не наш, чекай. Оце наш, оце сидить наш. Оце ми, оця дівчинка, це ми, оця дівчинка. Так, ні, чекай, ну це ж ми, да? Так, оце наша кімната. У нас, до речі, крім цієї кімнати спальної, ну, робочої, у нас ще є, я робила цю кімнату. Як вона, living room, це, ну, гостина, да, чи як вона називається. Ось. Це ми можемо. Я, до речі, перший раз. У мене дуже багато чого є. Я просто перший раз, коли записувала, я вже це відеозапис видала. Я думаю, що я це видалю. Я тут цього понаставила, коротше, тут у нас так. Щось я ставила, щось воно вже само було. Ось це ми постійно щось пишемо. А де наш котик, до речі? Мяу-мяу-мяу. А де наш котик? Так. Що у нас тут ще є зараз? Давайте подивимось. У нас ще є дуже багато вільних кімнат, бачите, порожні кімнати, які я ніяк не заставляла, бо я нічого не можу продумати. Але насправді тут можна багато чого поставити. Ось тут. Ой, ви бачите? Шуся. Отут можна всілякі бачити столи, комп'ютери, там квіточки, всяке таке поставити. Ось, то мене там вже багато досягнень. Якщо я не забуду, я їх пропишу. Ну, тобто, зроблю скрін, які вже в мене досягнення є. Бо я вже один раз щось ставила, писала це відео. І. Коротше, у нас тут якісь проблеми, ну ок. Бачите, ми маємо щось відкривати, щось можемо купити, щось не можемо купити. Ось. Тому тут ще така фігня, що ми не все можемо купити, а за що ці бали, я чесно не знаю, вони дають. По-моєму, за те, скільки ти хвилин тут сидиш, працюєш щось. Ось, бачите, оце ми не можемо купити, бо у нас грошей не вистачає. Ось, всілякі такі штуки можна тут робити, балуватися. Так, як це закрити? Потім, оце, не знаю, якісь листи, якісь, так, бачите, всілякі фігнюшки тут є прикольні. Тут можна зробити, що за вікном сніг. А, бачите? Можна я наближу? Бачите, сніг там видно. Оце дощик буде за вікном. А оце буде сонечко. Таке красиве сонечко. Вийди сонечко, та на моє віконечко. Так, потім що тут ще у нас? Давайте швиденько подивимось. А, це можна все прибирати, тут налаштування, тут теж, якщо нічого не зрозуміло. Особисто мені нічого не зрозуміло. А бачите, ти можеш собі написати завдання. Це спеціальна така штучка для того, ну, взагалі, ця ігра. Ця гра, вона придумана для того, щоб ти концентрувався на своїх якихось завданнях. Бачите, декорації. Ну, це ми вже знайшли кімнати, характери, декорації. Ось. Так, давайте повернемося в нашу кімнату, і тут все одно вже хвилинка закінчилась. Ось. Так що, ось така прикольна гра. Котик вже втомився, бідний. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, напишіть, що ви думаєте взагалі. Знаєте, я дивилася Гін кіноманів, і там така цікава фраза була, що війна – це настільки важлива подія, що все інше просто затирається за нею. І це правда. І я думаю, що інакше не може бути. І це не тому, що з нами щось не так, а тому, що, мабуть, так влаштована наша психіка, що коли стається щось таке кардинальне, ми починаємо прилаштовуватись. І це правильно. Але при цьому ми маємо продовжувати творити, жити,
грати, не знаю, посміхатися, радіти, бо, розумієте, якщо ми зараз цього не зробимо, то завтра може не бути. І якщо не сьогодні, то коли? Тому підписуйтесь, ставте лайки. Ось така, мабуть, депресивна нотка, я не знаю. Не. Бачите, наш час закінчився. Тому підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. І всім до наступної зустрічі. Продовжуйте жити і радіти життю. І в першу чергу піклуйтесь про себе і про тих, хто поруч з вами. І продовжуйте займатися тим, що у вас виходить найкраще. А якщо у вас нічого не виходить найкраще, то вчіться, вчіться, бо а коли вчитись? Зараз треба вчитись. Всім до наступної зустрічі. Пишіть. Ба-ба.